запитує, чи вигнали всіх бандитів, як ми йому з дружиною розповідали. Спрашує, коли я приїду. За період Великої війни він бачив свого сина лише раз, розповідає військовослужбовець Олександр Топчій. Каже, кохана з дитиною перебувають за кордоном. Відстань родині дається важко. Пережити розлуку допомагають фото та розмови телефоном. Сину кажу, що люблю його, сумую. Він теж мені каже, що любить, сумує. Ну і все надіємося, що все закінчиться якнайшвидше. Ну і плануємо, що будемо робити далі. Заради свого 5-річного синочка Олександр і взяв зброю до рук. Каже, жалкує, що не бачить, як росте син, але він на фронті задля його майбутнього. У мене син спитав, а де я був, що йому відповів. Син – це моє. Це найкраще, що є в моєму житті. На фронт Олександр пішов на другий день повномасштабної війни – добровольцем. У складі 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр» воював на Сумському напрямку. Потім боронив Харківський та Донецький. Згадує, бої на нулі за Бахмут були пекельними. Мінометний обстріл був. Потім почався штурм ешелонами. У нас закінчилось БК і треба було відступати. Взводний дав мені команду залишитися і прикрити відхід, поки вони будуть евакуювати 300-х. Я залишився, прийняв бій. На 5-й годині масованого штурму Олександр отримав сквозне кульове поранення у ногу. Після евакуації з Бахмуту військовий 7 місяців проходив реабілітацію, пережив 3 операції. Ну, шрам у мене сюди. І ось сюди, тому що от входу була маленька дирочка, а коли я почував, що дуже сильна кровотеча йде, я руку протягнув, а там місце виходу кулі була така куска м'яза і тканин не вистачало. Олександра розповідає, після поранення його перевели до рідного Запоріжжя. Нині працює в роті охорони на посаді старшого стрільця. Дуже сподіваюся, що нога все-таки перестане боліти, і я повернусь назад на бригаду і назад на фронт. Олександр каже, за період служби було чимало ситуацій між життям та смертю. Втім, чоловік впевнений, залишився живим, бо син охороняє, на руці носить від нього оберіг. Моя теща передала, сказала, що все буде добре, хай хтось пов'яже мені. Ну і перед тим, як на позиції заходить, мені побратими пов'язали. Моя була мисль тільки одна, я собі повторювався, фіг, я тут здохну, я додому вернувся. Мотивувало сильно. Ганна Давидова, Геннадій Корчененков, Суспільне, новини Запоріжжя.